Програма «Ахшан» на каналі АТР знову в ефірі. Мене звати Ірина Ромалійська. Вітаю. У нас в гостях проанонсоване вже Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас. Дякую, що прийшли. В цей день ви не могли не прийти, мені здається. Ну, сьогодні дійсно, як добрий день, я це говорю впевнено, або, як кажуть, що кримськотатари, козай день. Для нас сьогодні всіх радість. Поділіться своїми емоціями. Ну, в мене, можливо, не настільки вони такі, знаєте, відчутливі, як у багатьох людей, оскільки ми 2 тижні жили, от з цим, що сьогодні здійснилося, 2 тижні в процесі. Знали і мовчали, навіть ми на не могли це говорити, телебаченні була не дуже знали. така плідна робота, дуже багато сторін в цьому були задіяні. І в першу чергу ми робили все для того, щоб якимсь чином не дати привід для того, щоб це зірвалося. І сьогодні вранці, коли я отримав дані про те, що їх вже вивозять літаком до Анапи, в мене вже тут йохнуло серце, і я розумів, що або це все завершиться таким звільненням, або щось вони придумають, бо вони дуже такі, знаєте, готові. Москва завжди до таких підлих якихось мір. Але, слава Всевишньому, все обійшлося. А розкажіть, спочатку ж був інший сценарій, та? От Ленур Ислямов в ефірі у нас сьогодні вже говорив про те, що очікували і на Чонгарі. Ну, я хочу сказати, що ніхто не був впевнений, як воно все буде. Тут все залежало від того, який остаточний план і очікування сторін. Скажімо, ви знаєте про це, вже можна говорити, ставилося дуже багато умов задля звільнення. Ну, я хочу, щоб все це розуміли. Уявіть, що Ахтем сидить вже без 3 місяців 3 роки. 29 січня 2015 року його було ув'язнено. Весь цей час в Сімферопольському СІЗО. В СІЗО, і його не виводили майже до суду. Він через скайп провів там більше року свій суд. І ви уявляєте, які там умови ув'язнення. Будь-яка людина, вона жадає свободи в таких умовах. Ільмі Умеров, який під таким стресом і психіатричний там цей тиск і все таке інше. І до них почали ставити умови. А напишіть лист на помилування. А напишіть покаяння. Ну добре, цього ви не хочете, а хоча б напишіть, що ви трошки визнаєте свою вину, хоча б тут. І хочу сказати про це однозначно, і Ахтем, і Ільмі, вони все це відкинули, вони достойно все це витримали. І тоді окупанти дуже знали добре, що Ільмі Умеров погоджується на звільнення ще і при тому, якщо йому дають можливість знаходитися в Криму. От просто знаєте, я останній раз говорила з Ільмі Умеровим взимку, наприкінці зими цієї, і казала тоді йому не на камеру, не під запис, що чому ви не тікаєте? Ну, бо точно є можливість вас вивезти з півострова, так, ну, бо у вас стан здоров'я такий, у вас поважний, ну, там, треба бігти. І він каже, ні, я маю залишатися тут. Я не знаю жодного члена Меджлісу, до якого можна було б застосувати от такий термін, якщо він побіг чи втікав з Криму. Бо всіх викидували, забороняли в'їжджати після того, як він кудись поїхав. До деяких відкрили карні справи. Що стосується Ільмі, ви абсолютно праві. Ільмі як умову поставив, що він погодиться на припинення карної справи, але він залишається в Бахчисараї. Щодо Ахтему, вони одразу, коли домовлялися між президентами, то умовою звільнення Ахтему було те, що друга сторона, президент, не Ахтем, погоджується на те, що він не буде перебуватиме в Криму. Тобто це вже були домовленості президентів. І вони знали про плани Ільмі і про його бажання, і вони спеціально перемістили їх через Туреччину, аби вже не допустити їхнього в'їзду ні Ахтема, ні Ільмі до Криму. А що вони, в якому стані зараз перебувають? Я буквально до приходу до вашої студії я говорив із Ахтемом, і з Ільмі. Вони зараз перебувають в Анкарі, у них все добре. Ну, правда, у Ільмі трошки слабкий голос, з станом здоров'я. Вони рвуться до Києва, вони рвуться до роботи.
Я попросив, їх, що вони могли б завтра ще перебувати в Анкарі, щоб трошки набратися сил і все таке інше. Як тільки ми узгодимо з ними дату, час прибуття, це може бути і завтра, може бути і післязавтра, ми повідомимо про це журналістів. Бо от бачу, що на П'ятому каналі щойно Джемілєв заявив, що завтра вони вже будуть. Бачите, я трошки відповідаю, можливо, дипломатично. Є декілька таких заходів, якими пов'язані, чи завтра вони вилітять, чи післязавтра. Ці заходи можуть відбуватися в Анкарі і в Києві. Це пов'язано з планами високоповажних людей, які і сприяли їхньому звільненню. І якщо не буде такого заходу в Анкарі, то вони завтра вилітять. Якщо буде такий захід, то вони, можливо, післязавтра. Мова йде про завтра або післязавтра. Пане Арафате, хочу зрозуміти, це був обмін, це було просто звільнення, але на яких умовах? От пані Ірина Геращенко вже обмовилася, що, можливо, таким чином Москва вимагає пом'якшення санкцій. Це не був обмін. По крайній мірі, на сьогодні ми не знаємо якоїсь інформації, яка б дозволяла нам говорити про обмін. Бо обмін все-таки здійснюється на прикінцевому етапі вже відкрито. Одні видаються, другі повертаються. Пам'ятаємо, як Савченко було, літак один туди, принаймні один на сюди. останньому етапі вже звучать прізвища. Тут такого, це не обмін. По-друге, це не є помилування, наскільки я можу судити з того, що нам відомо через адвокатів, це є просто скасування карних справ. Ну, я думаю, що для російського, вибачте мене, правосуддя тут нема нічого такого неможливого, оскільки і карних справ, як таких не було, це було фальшування, і вони просто відмінили ці карні справи. Я ще можу, так, знаєте, умовно, ще один привіт передати от тій, яка і затіяла все це, зрозуміло, що за вказівкою Москви, пані Поклонської. Все те, що вона здійснила, президент Путін відмінив, але відмінив не тому, що він жаліє кримських татар, або він хотів звільнити Ахтема чи Ільмі. Я думаю, що президент Путін сподівається на якісь бонуси. І не обов'язково на такій прямій, як Росія, Туреччина. Він, бачите, сьогодні приїхав на переговори в Москву президент Німеччини, і вони ведуть переговори щодо подальших дій Об'єднаної Європи щодо взаємодії з Росією. Я бачила там вже заяви навіть, що Штайнмаєр сказав, що треба домовлятися з Путіним. Мені здається, що ми маємо заакцентувати увагу на тому, що сказав буквально перед тим, як поїхати до Москви Штайнмаєр, один із таких дуже помітних європейських політиків. Ви знаєте, до обрання президентом Німеччини він був довгий час міністром закордонних справ. І саме на момент, власне, початку окупації він був міністром закордонних справ. І він сказав про те, що Росія має дотримуватися міжнародного права, і світ ніколи не визнав і не визнає окупацію Криму. Мені ця точка зору президента Німеччини бачиться як такою найголовною позицією Німеччини. Добре, а повертаючись до слів Ірини Геращенко про те, що Путін може виторговувати пом'якшення санкцій, як ви розцінюєте такий можливий варіант? Чи можуть бути пом'якшення санкцій? Я просто повторюся те, що ми говоримо, і говоримо послідовно, системно, іноді, можливо, жорстко з нашими партнерами, особливо деяким послам не подобається, коли ми показуємо на конкретні дуже такі провідні фірми, які порушують санкційні норми. Але ще раз хочу повторити те, що ми говоримо, що тих санкцій, які сьогодні здійснюються проти Росії, їх недостатньо, щоб змусити Росію повернутися в межі міжнародного права, але ті санкції, які сьогодні здійснюються, вони вже все-таки дають свої наслідки, і ці наслідки, вони дуже вразливі для Росії, вони роблять Росію вразливою. Путін вже в відповідній такій паніці, і це бачать економісти, це бачать аналітики. Я думаю, що Путін взагалі намагається вирішити низку комплексних заходів, повернутися в Раду Європу без будь-яких поступок, ані
по східній. І за це йде війна зараз. Так. А такими, знаєте, такими точковими якимись там, він хоче це показати як його кроки, але це не є поступки, я це сьогодні говорив журналістам. Дивіться, в квітні цього року було рішення Міжнародного суду ООН за позовом України по 2 конвенціях, і по одній з конвенцій Росію зобов'язали, це проміжне рішення, але Росію зобов'язали відмінити заборону меджлісу кримсько-татарського народу, надати можливість керівникам, тобто мені, Мустафа, іншим членам меджлісу, які на материковій Україні, можливість в'їзду в Автономну Республіку Крим, надати можливість діяльності самого меджлісу і відпустити тих, хто знаходиться у в'язницях російських. Тобто це рішення Росія не може не виконати, але вона його не хоче і не буде виконувати в повному обсязі. От якимись такими, знаєте, точковими діями вона хоче оманути знову світ, але їй це вже не вдасться. А давайте поговоримо про заяву. От моніторила перед нашим ефіром російські видання, якщо їх можна там назвати журналістами, і от тиша там, нема ніяких бурхливих таких заяв, але депутат Російської Держдуми Руслан Бальбек заявив, що звільнили Чийгоза та Умерова на прохання так званого муфтія Криму Емиралі Аблаєва. От на екрані ми зараз бачимо його цитату і процитую мовою оригіналу. «По имеющейся у меня информации, по обращению муфтия мусульман Крыма, духовного лидера крымских татар, президент Российской Федерации, исповедуя принципы гуманизма, помиловал осужденных преступников Ахтема Чийгоза и Ильми Умерова. И несмотря на то, что их лучшее место – это тюрьма, они освобождены из-под стражи и по их желанию переданы турецьким властям». З цього виходячи 2 питання. Чи справді, як може у вас є інформація, звертався так званий муфтій Криму до Путіна? Дивіться, я не знаю, що він там написав, чи написав. Скоріше всього, щось написав. Написав те, що йому наказали написати. Те, що йому наказали написати російські окупанти. Це перше. По-друге, я ще раз хочу тут просто пояснити, і особливо телеглядачам, і особливо співвітчизникам Криму. 2 тижні від Ільми Умерова, від Ахтема Чийгоза вимагали хоча б будь-якого такого, знаєте, підписаного ними якогось документу. Ну, покайтеся, так, ну, добре, не будете каятися, ну, напишіть листа, попросіть, щоб вас помилували. Так, ви не хочете, щоб вас помилували, ну, напишіть, що ви визнаєте якісь хоча б по дрібницях свою вину. А як вимагали? От хто це робив? Ну, це теж, це окрема розмова, але, можливо, це на прес-конференції більше скажуть адвокати. Я не хотів би тут, можливо, деякі деталі пояснювати. Дивіться, це ж ФСБ, це дуже така складова машина репресивна Російської Федерації, і вона панує на окупованій території Криму. І оця ФСБ, яка, власне, знаходиться і здійснює свою злочинну діяльність на території Криму, вона була відсторонена від цих переговорів. Палагін, той головний ФСБшник, який зараз лютує по відношенню до кримських татар, до віруючих мусульман, він не мав тут жодної такої ролі. Це були спеціальні посланники Москви. Вони приїхали... Тобто з Москви прилітали, щоб вирішувати, вмовляти? Вони вели окремі розмови як з адвокатом, так і окремо з Ільмі, так, з Полозовим, так і з Ахтемом Чийгозом, окремо. Ну, зрозуміло, що все це передавалося нам, ми спільно напрацьовували ті чи інші рішення. Яка би там не була така, знаєте, диктаторська система в Росії, але формально їм потрібні якісь приводи для того, щоб здійснити ті дії. Взагалі помилування можливо лише, якщо буде прохання. Ну, почекайте, там не було жодного. Тому, як на сьогодні для нас це з'ясовано за допомогою адвокатів, там було просто скасовані карні справи. Ну, давайте, якщо можливо, тут якісь уточнення будуть днями з боку адвокатів, але потрібно було все одно якісь з когось боку, хоча б якісь листи до президента. І, скажімо, ми були готові до такого
варіанту. Ну, скажімо, я знаю в Україні посадові особи, які за своїми повноваженнями мали і морально, і юридично право звертатися до інших керівників. Скажімо, уповноважена Верховної Ради України з питань прав людини пані Лутковська. Пані Лутковська сказала, слухайте, якщо фактором, який приведе до звільнення Ахтема Чийгоза і Ільмі Умерова, треба буде листа Москалькової через неї до Путіна, я напишу такого листа. І я хочу сказати, що окупанти, як завжди, вони вибрали самий тупий такий для себе варіант. Вони доручили, наказали написати листа так званому муфтію, який не має тепер жодного авторитету серед кримсько-татарського народу, але вони, окупанти, мають якийсь сенс в цьому. Вони ще раз поставили його на місці, на справжнє місце, принизливе місце. Вони ще раз його якимсь чином до себе заарканили. Ну, а спроба цього Бельбека, який я прогнозую, що він скоро, після того, як завершаться терміни так званих депутатів, нібито обраних від Криму, його очікує доля Заура Смірнова, якого нещодавно днями викинули як використаний, знаєте, той гігієнічний такий, ну, добренько. Засіб. Да. І це вже просто, знаєте, показати добру міну при дуже поганій грі. От з цього приводу, з цієї заяви ще хочу запитати, бо він тут каже, що це було їх бажання через Туреччину. Відомо вам щось про це? Слухайте, я можу сказати, що 2 роки тому, а щодо Ахтему десь 2,5 роки тому, коли ми всі намагалися знайти можливості щодо зміни міри утримання, тобто з СІЗО перевести, ну, хоча б на домашній арешт, то тоді деякі родичі думали про те, що їм тут допоможуть так званий муфтій. І вони в 2015 році ходили до нього і просили, як, до речі, ходили до Ремзі Ільясова, до Іскандера Білялова. Вони ставили додаткові умови. Муфтій, так званий муфтій, взагалі він поставив умови перед Алі Асановим і Мустафою Дегерменджи, щоб вони показали фальшиві свідчення проти інших. І це було б умовою їхнього звільнення. І тоді вони не написали чомусь такі листи. Не було жодного прохання ані з нашої сторони, ані зі сторони родичів, тим більше не було прохання зі сторони турецького президента. Це така, знаєте, комбінація, яка зараз намагається бути розіграною російськими окупантами. Але цим можна проекспериментувати. Я от буквально зараз на камеру кажу тому, хто нас обов'язково, він зараз слухає, або йому передадуть, тому муфтію. У нас там близько 47 зараз політв'язнів, ті, яких засудили і вже до 15 років. Та Руслан Зейтулаєв 15 років, Олег Сенцов 20 років, Микола Семена, в нього така ситуація, як у Ільми Умерова, Нурій Прімов, Ремзі Меметов. Ці всі прізвища, їх ми можемо зараз... Хай він завтра о 10 вранці піде так зване ФСБ і напише прохання, щоб кожного з них звільнили. І я подивлюсь, чи їх звільнять. От якщо завтра їх звільнять, тоді я зможу ще сказати про те, що нібито хтось кого прислуховується. Там ніхто нікого не прислуховується. Там на горі ФСБ, над ФСБ Путін, а всі інші то є прислужники, лакеї, які будуть виконувати те, що їм доручається. Я маю на увазі лише тих, які схилили свої голови. От сподіваюся, що так званий муфтій вас почув і може, ну, доведе, звісно, те, що він сказав, і свою людяність, про яку він тобто каже, ми завтра від нього чекаємо, хай він по Руслану Зейтулаєву напише, по Нурі Примову, мама якого дуже зараз хворіє, хай він напише по останніх оцих 6, яких забрали тиждень тому, хай він покаже, що у нас більше ніж 100 малолітніх дітей, батьки яких зараз сидять. Давайте побачимо, що з цього приводу сказав президент Петро Порошенко на своєму твіттері. Він написав, думаю, що ми зараз побачимо цей твіт. Дякую президентові Турецької Республіки Ердоган за його зусилля у звільненні наших героїв, як ми домовилися у Нью-Йорку та Києві. От з цього поста виходить, що це домовленість Порошенка та Ердогана. До цього в цій студії був Роман Безсмертний. Він казав, що, звісно, ні.
в цій історії існує, звісно, і Путін, і ще існують щонайменше Сполучені Штати Америки. Хто, на вашу думку, чи за вашу інформацію, був долучений до цих перемовин? Дивіться, я буду говорити лише про те, про що я обізнаний, і виходжу з того, що багато що я можу не знати, хоча і догадуватися. Були дуже такі тісні взаємодії з цього питання також між президентом України Петром Порошенко і президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Це правда, але зрозуміло, що було в відповідній формі взаємодія між Ердоганом, президентом, і Путіном. Це обов'язково. Наскільки тут були задіяні інші країни, мені важко сказати, хоча я знаю ту роль, яку намагалася відігравати в лікуванні Ільми Умерова канцлер Німеччини пані Меркель. Я просто виходжу з того, що Путін вже не може ігнорувати. Тут треба дивитися совокупності. Дивіться, минулого року дві таких дуже жорстких резолюції, і в тому числі щодо політв'язнів Європейського парламенту. Рішення Ради міністрів, здається, ПАРЕ. Потім в грудні 19-го резолюція Генеральної асамблеї ООН. Буквально недавно знову резолюція Європейського парламенту, де кожне прізвище кримських політв'язнів, воно виписано. Так, Росія поки що має можливості робити вигляд, що вона повністю ігнорує це питання, тим більш питання щодо деокупації Криму, але все більш і більш їй це становиться дуже важко. Вона відчуває інші наслідки. Тут і Сімен скандали. Ці турбини ще запрацюють, не запрацюють. Ми робимо все для того, щоб це не просто скандал цей розвивався, але турбіни не працювали. Ми багато в яких напрямках, я коли кажу я маю на увазі Меджліс кримтатарського народу, але і всіх наших партнерів. Тому я це приймаю як таку сукупність всіх цих зусиль. Але на останньому етапі видвинулося дійсно два президенти – Петро Порошенко і Ердоган. Зрозуміло, що рішення приймав Путін. Це теж правда. США були залучені? Чи не знаєте? Ми будемо зустрічатися з паном Куртом Волкером, спеціальний представник Держдепартаменту Сполучених Штатів по Україні. Я сподіваюся, що ця зустріч у нас буде в суботу. Ми будемо говорити про інше. Знаєте, слава Богу, вже Ахтем Чийгоз і Ільми Умеров, вони на свободі, і вже російські окупанти їх не можуть досягнути. Але я от зараз, дивлячись на камеру, хочу сказати, і це просто настільки щиро, я сьогодні спілкувався зі своїми колегами, членами Меджлісу, ми також будемо далі продовжувати, ми будемо нарощувати зусилля щодо звільнення кожного з політв'язнів. Я хотів би, щоб ніхто не думав про те, що, мовляв, звільнили Ахтема Чийгоза, Ільми Умерова, і тепер як там будуть наші. Хай всі родичі, близькі, діти, дружини знають про те, що для нас вони всі однакові, і ми кожного будемо намагатися звільнити. Їх було 47 з Ахтемом Чийгозом і Ільми Умеровим. Це було на тиждень тому. Я думаю, що якщо я помилився, буквально на одного-двох людей, не більше. Бо ми кожен раз там... додався ще охоронець Яроша, тобто там... Ні, я зараз говорю про тих, які з Крима. Тобто політв'язні кримські, але яких вже перемістили і на материкову Росію, там, скажімо, це четвірка Севастопольська, це Олег Сенцов, це Кольченка, і є такі, що вже яких перемістили. 47 людей, які з Криму, власне. Знову повернуся до того свого ефіру нещодавного з Романом Безсмертним, і от він висловив таку думку, що від сьогоднішньої події виграла і Україна, бо ми отримали своїх людей, так, і тут нема чого розмірковувати. І Росія, Путін, бо видавили з Криму людей, які чинили спротив. І що це була головна ціль Путіна. Я розумію, що Путін і особливо через російська пропаганда зараз буде намагатися максимально використовувати те, що вони звільнили, відпустили незаслужено чи незаконно злочинно посаджених і Ахтема, і Ільмі. І вони будуть тут, знаєте, намагатися вирішувати дуже багато завдань, в тому числі і розколоти кримських татар, деяким туди
кинути думки про те, що, мовляв, одних звільнили, але інші будуть намагатися говорити, що це були класичні політв'язні, а ті інші релігійні екстремісти. Тут Ну, багато да. варіантів, але ще раз хочу Вони сказати... з Меджлісу, а ці з ні, Хізби тут будуть наша сидіти. позиція єдина. Вони під різними приводами, або це через діяльність Меджлісі, або це належність до тих чи інших течій в ісламі, вони зараз репресують, вони витісняють, вони хочуть знищити кримсько-татарський народ. І для нас всі наші політв'язні, включаючи і людей інших національностей, які так, Олег Сенцов, такі, як і ми, вони стоять за одні і ті ж, ми стоїмо за одні і ті ж принципи і цінності. По Олегу Сенцову, до речі, Пєсков, речник президента Російської Федерації, вже сьогодні висловився. На російських ЗМІ зустрічала новину, що до нього додзвонилися хтось з представників ЗМІ російських, і він заявив, ніяких новин про Олега Сенцова немає. Я не виключаю, що вони зараз підуть і по інших таких сферах. Тут головне, щоб ніхто не обманувався ані в Криму, ані в самій Росії, яка окупувала Крим, тим більше серед наших партнерів. Якщо і поодинокі люди будуть звільнятися, це лише для того, це буде Путін робити лише для того, щоб зберегти за собою всі ці незаконні захоплені території, перше, і для того, щоб уникнути відповідальності за свої колосальні злочини і в Криму, і в Східній Україні, тобто на Донбасі. І я впевнений, що світ не дасть себе оманути, і Путін, починаючи з поодиноких таких звільнень, які нібито, знаєте, як бонуси заходу, він все одно, він не скотиться. Ми його змусимо прийти до того, щоб не просто звільняти людей, щоб звільнити території, а самому піти і сісти на лаву підсудних. Це буде. Пане Рафате, а ви розумієте, що зараз не лише від російської пропаганди, а взагалі посипляться, я думаю, що і всередині України, щось подібні розмірковання, що витягнули своїх, бо це Меджліс, а що з іншими? Ви знаєте, у нас дуже багато бувають різних думок, і особливо серед тих, які сидять на дивані, і їм більш цікаво за кожною якоюсь конкретною дією або змінами бачити або чиїсь інтереси, або чиїсь там такі задумки не дуже добрі. Я хочу сказати, ми нічого не боїмося, бо ми вже стільки в цьому житті побачили. Ми в однаковій мірі, і я про це абсолютно говорю не тільки щиро, це кожен може нас провірити, і всі, хто з нами працює, це знають. Ми в однаковій мірі боремося за кожну людину, якщо ця людина залишається вірною Криму і Україні. Для нас є головними такими, знаєте, факторами, якими ми оцінюємо людей, це те, що вони зберігають гідність і вони залишаються вірними кримській землі. А вірність кримській землі, вона ніяк не може, скажімо, вітати окупантів. Росіяни – це окупанти вікові для Криму, і в цій нашій історії це, на жаль, нове підтвердження вже в 21 столітті. Я вам дуже дякую за цей ефір. Останнє питання. Слід чекати на ще добрі новини? Я хочу сказати, що ми працюємо по... Це не чергові слова. Ми працюємо по всіх, але в той же час ми працюємо по тих, по яким є, можливо, найближчі шанси. Жодного прізвища я вам не назову, але ми працюємо кожен день. І працюю на це, і я це свідчу про це, і Україна як держава. Дякую вам дуже. Будемо ми все ж таки чекати на добрі новини, бо наших полонених в Росії, в окупованому Криму та на Донбасі також багато. Дякую вам ще раз, що завітали. Мене звати Ірина Ромалійська. Я прощаюся з вами ненадовго. За півгодини, хвилин 40 в цій студії буде Борислав Розенблат, який намагався поїхати з України. Народний депутат, проти якого порушена карна справа. В нього розпитаємо деталі його справи.